Everyone's got a story to tell. Everyone knows about it. From the Queen of England to the hounds of hell. And if I catch it coming back my way, I'm gonna serve it to you. And that ain't what you want to hear, but that's what I'll do. And the feeling coming from my bones, that's my dog. Червоне, біле та чорне у виконанні вихованок школи. Thank you.
ось такі пристрасті. You won't admit you love me, and so how am I ever to know? You always tell me, perhaps, perhaps, perhaps. A million times I've asked you, and then I ask you over again. You only answer, perhaps, perhaps, perhaps. Paparazzi wanna see. Дякуємо юним гімнасткам. Thank you.
Дякуємо гімнасткам із Білорусі за ніжний ліричний виступ. Да, чемпионки мира в групповых упражнениях сборной Беларуси показали нам многогранность жизни, ее белую и черную сторону. Збірна команда Росії, ваші оплески. Thank you.
школи імені Дерюгіни. І на цьому наш яскравий захід, чемпіонат добіг кінця. Ми дякуємо всім вам, любіть гімнастику, і вона подарує вам чарівні миті і свою неймовірну красу. До наступних зустрічей на змаганнях і чемпіонатах.